24 лютого для мене день почався, не день, а ранок, о 5:30. Це було повідомлення від нашої колеги Юлії Каламак. Так як почалася повномасштабна війна, на роботу потрібно їхати тільки тим, хто відповідальна бригада людей. І я був включений в цю бригаду. Вже чітко знали інструкцію, по якій ми будемо діяти, знали свої кроки, хто за що відповідає. Першочергове завдання наше було – це зберегти колекцію мистецького арсеналу. Тобто її потрібно було сховати в надійне місце. Далі наш план складався з того, хто буде залишатися, хто буде відправлятися додому. І періодично ми повинні були змінювати колег, які знаходяться на території арсеналу, які відповідальні за життєдіяльність мистецького арсеналу. Але потім було вирішено питання, що ми залишимося все-таки всі на місці. Питання на рахунок, де ми будемо проводити свій ночліг, ми вирішили залишитися в укритті мистецького арсеналу. У нас вже заздалегідь було підготовлені місця, на яких ми будемо відпочивати. Дякуючи Сергію Діптану, який підготувався трішки краще, в нього були навіть свої спальні мішки і палатка, в якій ми розмістилися. Так як працюю в мистецькому арсеналі з виставкової діяльності, я ніколи не міг собі подумати, що я буду поваром, який буде готувати ці 2,5 місяці їжу для моїх колег. Я дуже переживав, як воно буде їм подобатися, не подобатися, але мене хлопці заспокоїли і сказали: Віталій, роби, як буде. Головне, щоб було що їсти. То ми розподілили свої обов'язки. Частина людей займалася доставкою їжі, частина разом зі мною приготуванням. Коли звільнили Київ та Київську область, ми з Валерією Двірником вирішили трішки зробити приємностей для наших колег. Ми знали, що вони рано чи пізно все-таки повернуться. Їм буде приємно, що хтось хоча б доглядав за територією, що не все так безнадійно. Ми працюємо і будемо працювати далі. По проханню Олени Петрівни, яка любить посадити квіти, вона попросила також у Валерії і в мене, щоб ми допомогли з квітниками, щоб ми їх пропололи і підсипали землі. А потім попросила навіть, щоб я зробив фотографії, щоб нас підкоригувати, чи ми все правильно зробили, чи ні. Я перейняв професію, свою кваліфікацію в різних відділах мистецького арсеналу. Я вже допомагав працювати і відділу кадрів, і бухгалтерії, і IT-відділу. Наша дистанційна робота, їхня дистанційна і моя фізична присутність в арсеналі налагоджувала процес роботи мистецького арсеналу. Незважаючи на те, що війна ще не закінчилась, але потрібно якось підніматись і працювати, ми з колегами розпочали роботу все-таки в мистецькому арсеналі, готуємо проєкти. Хоча на даний момент і стало спокійніше, але десь там далеко є тривога, що все може знову повернутися до того жахіття, яке було. Але я вважаю, що вже буде трошки краще, що ми вже знаємо план своїх дій.